Саме гірше вже позаду. Зараз лікування і протезування очікую. Цього військового звати Андрій. Два місяці тому він отримав важке поранення на Донеччині. Біля нього розірвалася 120-міліметрова міна. Сусід по палаті Геннадій має таку саму травму і теж готується до остеоінтегративного протезування плеча. Головні очікування від операції – це позбутися нестерпного болю, каже чоловік. Фантомні і тут болить, ну і фантомні само собою. Тут кість є у мене, присутствие кісті постоянне, вона зжата, болить. Постоянний огненний боль. Не весело. Я надіюсь, що в мене пройдуть фантомні болі і взагалі болі пропадуть. Це я надіюсь, мені краще буде. Те, що там рука не буде діяти на 30%, хай не буде на 30%, чи вона взагалі не буде діяти. Ну, чесно, мені краще б не боліло. До повномасштабної війни Геннадій працював на гірничодобувальному заводі. Рішення йти на війну ухвалив відразу після того, як у його будинок прилетіла російська ракета. Війна, як повномасштабно почалася, я працював на роботі. Не знаю, я не служивши в армії до цього, оружия в руках не держав, пацифістом, так сказати, можна був. Не любив я це. Ну, в дом той, де я жив, де знімав квартиру, прилетіла ракета, ці касетні снаряди. В моєму домі погибло двоє чоловік. Ну, я оттуда буквально через місяць закрилась робота, і не було вибору другого, я вирішив піти служити. Пішов служити. Якось після того, що я бачив, не захотілося мені служити в окопах, то я пішов в штурмову розвідку. Через травматичну ампутацію, тобто коли кінцівку відриває на полі бою, або ж через складну ампутацію, бійці стикаються з дефектом кісткового суглоба. На частину кінцівки, що залишилась після ампутації, не завжди можна встановити звичайний протез. Втім, вихід є, і це остеоінтегративне протезування. Коли ми говоримо про коротку куксу плеча, звичайний протез вдягається на надпліччя, повністю блокує плечовий суглоб. Тобто пацієнт при надкороткій куксі плеча взагалі не може рухати в плечовому суглобі. Перевага остеоінтегративного протезування в тому, що надпліччя у нього вільне. І він, відповідно, цим протезом верхньої кінцівки може виконувати набагато ширший діапазон руху. У центрі ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки столичні хірурги переймають досвід шведського професора та засновника методу остеоінтегративного протезування кінцівок Рікарда Бранемарка. Для того, щоб допомогти українським військовим та навчити наших хірургів, він спеціально прилетів до Києва. Для мене складних операцій не існує, але дійсно ті травми, які завдаються війною, вони найскладніші, бо вони зачіпають одночасно і скелетну частину, м'язи та нерви, а тому вони, як правило, вважаються найскладнішими для солдатів по всьому світу. У остеоінтеграції є кілька переваг. І найбільше полягає у тому, що цей вид протезування дозволяє повернути пацієнтові чутливість. Завдяки тому, що імплант вживлюється безпосередньо в кістку, а вже потім до нього кріпиться протез, людина може впевнено пересуватися, відчувати і розрізняти поверхні. Коли у нас висока ампутація і коротка кукса, і ми не зможемо використовувати куксоприймач класичний, тому показана остеоінтеграція. Вона складається з двох частин. Це встановлення імпланта в кістку, далі імплант приживляється до кістки, і в цей імплант вставляється стрижень, на який вже кріпиться безпосередньо протез. Перевага та відмінність остеопротеза від звичайного в тому, що він передає навантаження через стрижень, який інтегрований у саму кістку, і людина може відчувати вібрації, відповідно, поверхню та її текстури. Тобто мозок людини знову може визначити – під ногами м'яка трава чи сухий ґрунт. У нас, звісно, пацієнт Сашко Журавель, який розказував, він поїхав на гольф і там відчув, а там було багато ампутантів, і він один відчув поверхню, відчув м'якость трави. З військовим Ярославом Слободяном ми спілкувалися на попередніх конференціях Центру остеоінтеграції. Тоді він лише готувався до операції, цього разу дає коментарі вже після. Я переживався, звичайно, але все добре, ну, відчуття нормальне, нема таких болісних, таких великих
щоб сказати, що там сильно болить. Звичайно, ні, ну я переживав, та я переживав, чесно кажучи, щоб аналізи були дуже добрі, тому що скільки часу чекав, знаєте, і, не дай Бог, якісь аналізи, що сказати, що операцію відкладуть. І я розумію, це ще більше часу тоді буде для протезування. Це я так само більше переживав, ну от все добре. Сусід по палаті Сергій теж нещодавно переніс операцію, але з остеоінтеграції ноги. Зараз вже прекрасно. Так, трошки тяжко відходив від наркозу, але зараз вже повністю нормально відчуваю. Це в мене вже другий етап операції. Думаю, через декілька місяців вже зможу навіть ходити. Сергій каже, звичайний протез незручний. До того ж, є ризик просто впасти з нього. На ньому дуже важко передвигатися. Пересуватись є певні незручності, щоб його одіти, це займає довго часу. І, як правильно сказати, пересуватися, іти в ньому ще більш-менш. Ну, десь присісти, сісти в машину, це вже боляче, вже незручно. Вже. І також він може, так як нога дуже коротка, він може трішки сповзти, і якщо це станеться на вулиці, я ж його не поправлю вже ніяк. Ми прооперували вчора двох пацієнтів. В одного коротка ампутаційна кукса стегна, в другого коротка ампутаційна кукса плеча. Сергію з короткою куксою стегна ми виконали вже другий етап. Тобто весною ми встановили імплант в кістку, зараз поставили вже перехідник, до якого буде кріпитися власне протез нижньої кінцівки. От. А другому пацієнту з плечем ми зробили лише перший етап через пару місяців, через 3-4 місяці. Знову ж таки буде ставитися абатмент або перехідник. От. І починається процес реабілітації. Операції військовим роблять безкоштовно. Всі витрати на себе бере благодійний фонд, який наповнюється волонтерськими внесками. Комплект імплантів, імплант, стрижень, перехідник коштує біля 40 тисяч євро. Рікард Бронемарк надав нам для українських військових 50% знижку. Тому комплект імплантів всіх механізмів коштує біля 20 тисяч євро. Потім ще треба додати вартість протезування. Це вибирається за потреби суглоби, коліна, кісті. І скажу так, вартість біонічної руки при високій ампутації плеча починається від 100 тисяч євро. Вартість біонічної ноги при високій ампутації бедра біля 80 тисяч євро. Далі українські хірурги разом з шведським колегою планують провести першу в Україні операцію з остеоінтеграції біонічної руки. Каріна Петраш, Ярослав Олійнічук для Апостроф ТВ.